8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Квасяник. Доброго ранку. Уночі на Донбасі загинув український армієць. Внаслідок обстрілу окупантами наших позицій біля Павлополя. За добу ворог 11 разів відкривав вогонь і застосовував заборонене мінському озброєння. Поблизу Новолуганського та Авдіївки бив із мінометів, а в районі Водяного і Світлодарська цілив із гранатометів. Щоб змусити противника припинити обстріли, бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. З передової репортаж Руслана Сміщука. Вирви і знову вирви. Так виглядають наслідки чергового обстрілу передових армійських позицій в районі прифронтової Попасної. Навіть в день, коли на лінії зіткнення працюють спостерігачі ОБСЄ, тут стріляють. Це результати влучання, розриву мінометної міни, важкої мінометної міни. Ну а калібри поменше тут взагалі не стихають. От зараз, поки ми працюємо тут, на сусідній позиції, періодично лунають кулеметні черги. Зараз, в останнє час, воно частіше ми почали. І до цього були обстріли, і там вон, були міни, і вон провод нам перебили, ну, світ, то ми робили самі. Ну, вони зараз постійно почали активізуватися, і помки закидують, і стрілкотня, і другу позицію, там ми піджигали її. Хлопці навіть зафільмували фрагменти останнього обстрілу. Знімаю на свій страх і ризик. Іщу. Ворожі міномети вдарили по наших укріпленнях надвечір. Під час обстрілу супротивник постійно коригував вогонь з дрона. Злетів безпілотник, ми почали, спросили, чи безпілотник, нам сказали, що вражеський безпілотник. Ми почали збивати, пытаться його, почали нас обстрілювати зі 120-ми мінами. Більше полягло возле огнєвих там. Били упродовж кількох годин і досить влучно. А щільно кладуть? Ну дивіться, це два прильоти, ну... Дивіться, між ними скільки метрів? 10, 15, 20. І тут отак усюди. Наприклад, біля спостережного пункту перед ним там 10-15 метрів між мінами. Якби попали, то було б не дуже добре. Часа два вони стріляли 120-ми мінами по нам. Примірно, ну скільки можна сказати, ну мін 20, може більше. Так, примірно, що ми так не вважали, але ми вважали більше часу, скільки вихід. На щастя, на цій ділянці обійшлося без поранених. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Напиши листа бійцеві. Такий флешмоб започаткували столичні волонтери. Пропонують усім охочим підтримати наших армійців на Донбасі. Долучитися до цієї ініціативи може кожен. Щоправда, є умова. Написати листівку треба тільки власноруч. Бійці отримують листівки, вони дуже нам дякують. Насправді там немає якоїсь такої великої кількості емоцій словесних. Вони всі скоріше на обличчі, тому що для них, ну, в них скоріше очі на мокрому місці, коли вони тримають в руках ці листівки. У Харкові оголосили результати позачергових виборів мера. Найбільше голосів набрав ВО міського голови Ігор Терехов. Його підтримали понад 50,5% громадян. На другому місці Михайло Добкін, у нього 28,5%. Таким чином Терехову вдалося перемогти в один тур. Водночас Добкін заявив про фальсифікації і пообіцяв оскаржити результати голосування у суді. Я нагадаю, позачергові вибори міського голови у Харкові призначили після того, як попередній мер Геннадій Кернес помер у грудні 2020-го від ускладнень після ковіду. Сьогодні Верховна Рада має виділити 800 мільйонів гривень на встановлення кисневих станцій в опорних лікарнях. Щоправда, спершу депутати мають завершити розгляд поправок до держбюджету на наступний рік. Головні кошторис почали розглядати ще два тижні тому. Також нардепи хочуть посилити відповідальність за підроблення ковід-сертифікатів. Невинуватцям може загрожувати позбавлення волі до 3 років. А ще планують заборонити вхід до будівлі парламенту невакцинованим депутатам, працівникам апарату і журналістам. І це стосується всіх вас, журналістів, знімальних груп також.
Всі, хто не мають вакцинації, мають мати чи свіжий ПЛР-тест, чи пройти на місці безкоштовно антиген-тест, який займає 15 хвилин. Це буде організовано в стінах Верховної Ради завтрашнього дня. Я би хотіла всіх застерегти від фейкової вакцинації, від фейкових сертифікацій. Ми, як Верховна Рада, маємо посилити відповідальність за виготовлення або свідоме використання підробних сертифікатів про вакцинації. Це теж не якесь ноу-хау України, це є в всьому європейському світі. У Львові науковці розробили вакцину проти коронавірусу. Препарат планують використовувати як спрей чи таблетку. Попереду тестування на тваринах. І якщо результати будуть успішними, то на добровольцях. Христина Гашенко розкаже більше. Це є прототипи клітинної вакцини проти SARS-CoV-2. Вона у порошку та білого кольору. Над її розробкою 8 львівських біологів працювали з червня. Це клітини експресуються на поверхні клітин дріжджів. Відповідно, не потрібно процесу руйнування клітин, добування цього білка, його очищення. Тобто це виходить, умовно, суспензія сухих клітин. Основа вакцини – спеціальні гуманізовані дріжджі, на поверхні яких частинки клітини шипа вірусу. Раніше щось подібне намагалися створити в Китаї, утім, безуспішно. Така розробка для львівських науковців не була складною, бо ж із дріжджами тут працюють не вперше. Цього року в цій же лабораторії на основі білка розробили ще одну вакцину проти ковіду. Зараз її вже випробовують на тваринах у Польщі. Це рекомбінантні штами дріжджів, які містять молекулу ДНК, яку ми ввели, яка кодує, власне, оцей білок, який ми хочемо отримати на їхній основі. На відміну від попередньої розробки, цей препарат складніший, але значно дешевший у виготовленні. Безумовною перевагою вакцини такого типу на основі клітин дріжджів – це є дешевизна її отримання. Фактично, для того, щоб отримати великі кількості такої вакцини, нам необхідно тільки виростити клітини дріжджів. Для цього можна використовувати звичайні колби. Для України це має колосальне значення. Тому що ми зможемо тоді легко налагодити промислове виробництво власної української вакцини. Що має взагалі стратегічне значення для біобезпеки, взагалі для безпеки держави і для безпеки людей. Наступний етап – це тестування препарату на мишах. Щоправда, таких піддослідних в Україні немає. Тож, додаткові гроші, а це майже 200 євро за одного гризуна, доведеться заплатити іноземним колегам. Тестувати ось цю вакцину планують у Польщі. Там є спеціальний різновид мишей, які можуть хворіти ковідом. На ці випробування потрібно щонайменше півроку. Львівські науковці подали свою розробку на всеукраїнський конкурс Національного фонду досліджень. Ми сподіваємося, що рецензії будуть позитивні, і ми той грант отримаємо. Якщо ми не отримаємо, якщо відкинуть, це буде прикро дуже. Не знаю тоді, які кроки. Треба все продумувати. Можливо, ми будемо звертатися безпосередньо в Кабінет міністрів. Утім, найважливіший етап – це міжнародне визнання вакцини. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Володимир Зеленський зустрівся з Джастіном Трюдо на полях кліматичного саміту ООН у Глазго. Лідери України та Канади розглянули питання загрози Північного потоку-2 і енергетичну безпеку Європи. Президент також розповів про ситуацію на Донбасі і перебіг реформ, а потім обговорив спрощення процедури в'їзду українців до Канади і запросив Трюдо відвідати Київ. У нігерійському місті Лагос обвалилася багатоповерхівка. Щонайменше 7 мешканців загинули. Живими з-під руїн дістали 3. Хмарочос ще був на етапі будівництва, звели 21-й поверх. Під час падіння в будівлі перебувало понад 100 людей. Що спричинило обвал, наразі невідомо. Понад 2,5 тонни кокаїну вилучили правоохоронці Коста-Рики. Наркотики знайшли у порту міста Лимон у контейнері із керамічною плиткою. Під легальним вантажем невідомі сховали чорні наплічники. У кожному було по 100 кілограмів незаконної речовини. Наразі поліції відомо, що судно прибуло з Колумбії. За попередніми даними, кокаїн мали переправити в Європу. З початку року в Коста-Риці вилучили щонайменше 15 тонн наркотиків. Кримінальні організації працюють за схемою будь-якого бізнесу. А тому жовтень і листопад для них надзвичайно напружені місяці. Бо треба забезпечити попит внутрішнього та міжнародного ринків. Ми співпрацюємо з правоохоронцями зі США, Колумбії та Панами, щоб запобігати розповсюдженню наркотиків.
Найшвидший автомобіль у світі. У США болід розігнали до 568 кілометрів на годину. Для порівняння, літак Ан-140 усього на 6 кілометрів на годину швидший. І хоча винахідники своєю автівкою, ймовірно, встановили світовий рекорд, планують її допрацьовувати і позмагатися у швидкості з потягом на магнітній подушці. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.